Головні події середи, 25 березня, вже зібрані та готові до вашої уваги. В ефірі «Харківські звісті» у студії Євгенія Кутнова. Мої вітання. На початку коротко, а далі в деталях. Об'єднання та допомога заради боротьби з коронавірусом. До України замість експрес-тестів надійшлють ПЛР-тести. Вони рідкісні. Це вдасться зробити завдяки діловим зв'язкам Олександра Ярославського з китайським бізнесменом Джеком Ма. Чергове поповнення медичним устаткуванням. До харківських лікарень надійшли апарати ультразвукової діагностики. 14 одиниць придбав соціально відповідальний бізнес міста. Посилення обмежувальних заходів. У Кабінеті міністрів ухвалили документ, згідно з яким медзаклади матимуть право призначати обов'язкову госпіталізацію хворих на COVID-19 та запроваджувати для них карантин. Через поширення коронавірусу в Україні ввели режим надзвичайної ситуації. Раніше такі заходи були введені у 13 областях. Наразі він діє по всій території України. Що передбачає такий режим та скільки він попередньо діятиме, у матеріалі Марії Соловйової. По всій території держави введено режим надзвичайної ситуації. Крім того, карантин через коронавірус подовжено ще на 30 днів. Відповідне рішення ухвалено на засіданні Кабміну. Ми продовжуємо карантин і запроваджуємо надзвичайну ситуацію в державі Україна на всій території на 30 днів терміном до 24 квітня 2020 року. Тобто стан надзвичайної ситуації і карантину діє до 24 квітня 2020 року з можливістю його подальшого продовження згідно чинного законодавства, або якщо ми справимося і поборемо цю ситуацію скоріше, значить тоді будемо окремо приймати рішення на засіданні Кабінету міністрів. У своїх соціальних мережах Кабмін оприлюднив також і графічну пам'ятку із роз'ясненнями. Згідно неї, під час режиму надзвичайної ситуації держава, а передусім служби цивільного захисту, посилено працюють у спеціальному режимі задля подолання розповсюдження хвороби. На відміну від надзвичайного стану, режим надзвичайної ситуації не передбачає втручання держави в управління приватних компаній чи обмеження прав та свобод українців. Надзвичайну ситуацію запроваджують для того, щоб посилити координацію всіх служб, задіяних при протидії поширення коронавірусу. Це також допоможе закріпити кроки, які будуть здійснюватись на регулярній основі, щоб протидіяти поширенню хвороби. Наприклад, це посилення охорони громадського порядку, інформування громадян, дезінфекція об'єктів та територій, санітарно-гігієнічні протиепідемічні заходи. Допоможе більш чітко координувати дії центральної і місцевої влади. Марія Соловйова, Ігор Луханін, Харківські звістя. Допомога та об'єднання заради боротьби з коронавірусом. До України замість експрес-тестів надійдуть ПЛР-тести. Вони є рідкісними. Хто допоможе їх дістати та сплатить за них, подробиці в наступному сюжеті. Замість експрес-тестів до України надішлють понад 100 тисяч ПЛР-тестів. Олександр Ярославський розповів, що в світі такі прилади вважаються дефіцитом. І купити їх вдалося завдяки китайському бізнесмену Джеку Ма. Ті тести, які прибули в Харків, це тести, це золотий стандарт. Таких тестів немає. Ну, у багатьох навіть странно. Він допомог нам їх приобрести, і ми попросили його, заказали ще вторую партію. Ну, от цих тестів, які до нас прибули, їх абсолютно достатньо. Олександр Ярославський додав, що ці ПЛР-тести якраз необхідні медикам, аби стримати розповсюдження коронавірусу по території країни. Та взагалі на боротьбу з цією інфекцією бізнесмен виділив близько 2 мільйонів доларів власних коштів. Александр Ярославский, глава группы компании DCH, оплатил дополнительную партию тестов для ПЦР-диагностики, плюс к тем, что приехали в Украину в понедельник. Они дают более точный ответ и считаются лучшими на сегодня для выявления COVID-19. Содействие оказал офис Джека Ма, с которым сотрудничает Ярославский. Традиционно платежка для подтверждения, что слова не расходятся с делом. Геннадій Кернес додав, що на сьогодні поки ані підозр, ані хворих на коронавірус у Харкові немає. Яна Щитиніна та Євген Клочко, Харківські звістя. У чому ж різниця між експрес- та ПЛР-тестами? Коли застосовуватимуть одні, коли інші? Скільки потрібно часу для визначення хвороби? Відповіді на всі ці запитання зібрав наш Ілля Колтунов.
Харків готується до можливої епідемії коронавірусу. Тестування – один з принципів, який допомагає впоратися з поширенням вірусу COVID-19, бо дозволяє вчасно виявити хворобу. На сьогоднішній день існує дві методики. Первая методика – это экспресс-методы, это тест-системы, которые определяют следы присутствия вируса в организме, наличие антител в ответ на вирус. Антитела эти сразу не появляются. Експрес-тест визначить вірус за наявністю в крові антитіл, тобто не з першого дня зараження, а в міру вироблення антитіл в організмі, в кожному індивідуально, але в середньому за 5-7 днів після інфікування. Тому негативний результат може бути неточним. У той же час, якщо такий тест дав позитивний результат, він з великою ймовірністю є точним. Швидкі тести є лише першим етапом діагностики. Швидкі тести завжди використовуються для масового скринінгу. Тестирование населения с похожими симптомами или лиц из группы повышения риска. Експрес-тести проводяться через забір крові пацієнта. Швидкий тест – недорогий спосіб перевірки, який не вимагає спеціально навченого персоналу. У разі ж, якщо він таки показав позитивний результат, лікар повинен провести ПЛР-тест для підтвердження діагнозу. Це високоточне дослідження, яке дозволяє обнаружувати фрагменти самого вірусу, навіть якщо їх кількість дуже небольшая. Даже единичные копии вируса он определяет. Это исследование трудоемкое и требует высокой квалификации персонала, специальных условий в лаборатории, но точность и чувствительность ПЦР приближается к 100%. Тести полімеразно-ланцюгової реакції використовуються тільки в разі потреби, зазначають фахівці. Технологія ПЛР працює з ДНК людини, що дозволяє дати більш точний результат. Вони проводяться через забір матеріалу з носа пацієнта. На отримання результату необхідно від 1 до 3 днів. Експерт зазначає, наразі Харків оснащений необхідними лабораторіями. Оба ці методи в комплексі працюють дуже добре, тому що експрес-тести дозволяють охватити велику популяцію населення. Просто використовуються і можуть бути проведені в короткий срок. ПЦР-дослідження обов'язково проводяться для уточнення діагнозу і винесення окончательного результату. Ілля Колтунов та Віктор Наздрачов, Харківські Ізвістія. Аби зупинити та побороти коронавірус у Харкові, долучається все більше небайдужих. Так, 14 апаратів ультразвукової діагностики закупив соціально відповідальний бізнес. Медостаткування передали місцевим лікарням. Про необхідність такого обладнання розкаже Глеся Копилюк. Харківські медзаклади продовжують дооснащувати спецобладнанням на випадок прийому пацієнтів, інфікованих коронавірусом. Окрім апаратів штучної вентиляції легенів, до міста прибула ще й партія ультразвукової діагностики. 14 установок УЗД для медзакладів придбав соціально-відповідальний бізнес мегаполісу. Документи на отримання обладнання представники муніципалітету передали керівникам харківських лікарень та поліклінік. Апарати УЗД, кажуть спеціалісти, потрібні задля діагностики захворювань у пацієнтів, що може спричинити коронавірус, як ускладнення. Наразі у місті розгорнута ціла кампанія протидії цьому вірусу, що зараз шириться країнами світу. Ми почали вже робити необхідні закупки для того, щоб оснастити наші лікарняні заклади. Але паралельно з цією роботою Геннадій Адольфович зібрав представників нашого бізнесу, і наш бізнес виявився дуже соціально спрямованим. Це велике щастя для нашого міста, тому що вже сьогодні ми маємо кошти на придбання і діагностичної апаратури, і дихальної апаратури, і засобів захисту, індивідуального захисту, і лікарів, і людей. І ми маємо можливість закупити антибіотики, дезаходи. Тобто є таке почуття, що ми повинні, просто повинні справитися з цією проблемою, тому що на захист жителів територіальної громади стали всі, хто має можливість зробити хоч який-небудь внесок в усі ці заходи, які ми запланували зробити. В 17-й міській клінічній багатопрофільній лікарні показують якраз новенький апарат штучної вентиляції легенів. Два дні тому обладнання, закуплене за рахунок коштів міста в рамках кампанії підготовки Харкова до боротьби з коронавірусом, прибуло до медзакладу. У лікарні є 6 подібних апаратів. Це, кажуть, у відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії може працювати у 8 режимах вентиляції легенів. Ще з плюсів, в автономному режимі без джерела живлення апарат здатен працювати протягом 6 годин.
Это новый аппарат, который мы позавчера получили. Он уже готов к работе. Что важно для гриппозных вирусных пневмоний, мы всегда начинаем искусственную вентиляцию легких с неинвазивного метода, то есть с маской, не травмируя. И только лишь в тяжелейших случаях мы переходим на инвазивную, то есть интубация трахеи и инвазивная искусственная вентиляция легких. По возрастным категориям от младенцев до взрослых. У нас два аппарата предыдущего поколения есть этой фирмы. Зарекомендовали себя с самой лучшей стороны. Надежные, безотказные. Наразі у Харкові є робочих близько 170 апаратів штучної вентиляції легенів. Незабаром до міста повинна прибути ще одна велика партія дихальної апаратури з 20 одиниць. В цілому, зазначила віце-мер з профільних питань, місто перебуває у повній готовності до боротьби з небезпечним вірусом. На сьогоднішній день в місті Харкові готові до прийняття хворих на коронавірус дві обласних інфекційних лікарні. Про це нам розповідає наш віце-губернатор Черняк Михайло Євгенович. Це 270 ліжок у дитячій інфекційній лікарні і 200 ліжок у дорослій інфекційній лікарні. Ви знаєте, що в місті існує план. А він існує кожного року, коли приходить епідемічний режим. Якщо в цих лікарнях не досить буде ліжок, то міські лікарні будуть перепрофільовані на прийом хворих, на прийом тих, кого треба буде долічувати, розміщувати в обсервативні умови, на все, що треба буде робити з цього питання. Місто готове, план існує. Леся Копелюк та Ігор Луханін. Харківські звісті. Далі до питань життєзабезпечення міста. Комунальні підприємства Харкова перейшли на умови праці в умовах карантину. Як це відбувається? Приклад – комплекс вивезення побутових відходів. Воно не повинно накопичуватися та перетворювати на своєрідні сміттєзвалища прибудинкові території. Повинно вчасно вивозитися та утилізуватися на спецполігоні. В період карантину профільне міське КП «Комплекс вивезення побутових відходів» працює у звичайному режимі. Все, аби двори першої столиці були чистими. Наше підприємство працює в штатному режимі. Персонал підприємства доправляється до робочих міст, організована доставка персоналу. Весь персонал обезпечений антисептиками, дезинфицирующими средствами, масками, респираторами, перчатками. Все в полном объеме. График вывоза пересмотрен в связи с большим количеством людей, находящихся на карантине в домашних условиях. Мусорообразование стало больше. Соответственно, пересмотрены и графики, и маршруты уборки, логистическая вся схема. С центральных районов Харкова, додає Артем Семикопенко, сміття вивозиться переважно в вечірній час, зі спальних в день. Якщо є на те потреба, кажуть комунальники, виводяться додаткові машини. Сучасна спецтехніка марки «Форд», якою майже оновили автопарк підприємства. Також під час карантину комунальники ввели ще одну додаткову процедуру – знезаражування контейнерів. Виконується вона за графіком, резюмують в КП. На предприятии имеется специализированный мусоровоз, который оснащен мойкой контейнеров. В эту мойку добавляются химические составы, которые производят дезинфекцию контейнеров. Дополнительно обрабатываются ручки контейнеров, колеса контейнеров, контейнерные площадки для безопасности наших жителей от вирусов, также нежелаемых болезней. Игорь Бескровный та Ярослав Кононенко. Харківські звісті. Тим часом у Харківводоканалі просять громадян на період карантину не відвідувати абонентські відділи. Пропонують зв'язуватися телефоном через кол-центр та користуватися сервісами на офіційному сайті підприємства. У зв'язку з загрозою поширення на території України коронавірусу, комунальне підприємство «Харківводоканал» просить споживачів тимчасово відкласти відвідування абонентських відділів, пов'язані з перевірками стану або переоформлення особового рахунку, передачу показань приладів обліку та інших питань, які можна вирішити в телефонному режимі через особистий кабінет або мобільні додатки. Просив би наших абонентів обмежитись від візитів до сервісних центрів комунального підприємства, використовувати
всю необхідну інформацію розміщено на сайті комунального підприємства, де зазначені відповідні номера телефонів кол-центру комунального підприємства, зазначені додаткові номера телефонів гарячих ліній, зазначені номера телефонів районних абонентських відділів, по яким абоненти можуть звернутися, задати всі необхідні запитання, отримати всі необхідні відповіді. При наявній необхідності передачі будь-яких документів на підприємстві закликають абонентів використовувати спосіб поштової відправки. Зазначається, вся кореспонденція буде вчасно прийнята та опрацьована. Основним фінансовим джерелом забезпечення безперебійної роботи нашого підприємства є комунальні платежі за отримані послуги від населення. Тому просив би використовувати електронні способи оплати, електронні банкінги нашими абонентами, а також допомогти своїм близьким та родичам старшого віку, які не користуються такими сервісами та месенджерами в такій оплаті комунальних послуг. Також в розділі «Повідомлення» на сайті підприємства можна ознайомитися з діючими на сьогоднішній день пунктами прийому платежів ЄРЦ «Мегабанк». Всі питання з передачою показань лічильників можна передавати шляхом використання месенджеру Viber, телефонного кол-центру районних відділень. Будь-яка робота, яка зв'язана з безпосереднім спілкуванням працівників комунального підприємства та наших абонентів, тимчасово на період дії карантину припинена. Тобто виїзні каси, відвідування абонентів з метою заключення, перезаключення договорів, отримання відповідних документів тимчасово припинено по всім напрямкам. Ілля Колтунов та Сергій Перець, Харківські звістя. В онлайн-роботу з відвідувачами перейшли в харківських теплових мережах, а ще у Харківміськгазі. Прийом людей зупинили. Як тримати зв'язок із цими підприємствами, знає Яна Біляєва. Харків продовжує жити в режимі карантину. І в зв'язку з призупиненням роботи багатьох організацій і установ, особливо абонентських відділів, люди почали перейматися, де сплачувати комунальні послуги і як отримати консультацію. Детальну інформацію про графіки роботи і контактні телефони підприємств можна отримати на їх сайті. У Мегабанку нагадують, що сплатити за комунальні послуги можна дистанційно через єдиний розрахунковий центр і в мобільному банку todobank.com.ua. Та ще й кешбек отримати. Мегабанк як соціально відповідальна компанія усвідомлює серйозні ситуації, яка нині склалася у нашій країні та й у всьому світі через поширення небезпечного вірусу. Період сплати комунальних платежів – це черги та масові скупчення людей у відділеннях, контакт із готівкою. Під час карантину цього треба уникати. Тому разом із нашим проєктом, мобільним банком «Todobank» вводимо кешбек на комуналку. Закликаю харків'ян робити розрахунки онлайн і не наражати себе на небезпеку, виходячи без потреби з дому. У зв'язку з поширенням загрози коронавірусу припинили прийом відвідувачів і теплозбутові відділення комунального підприємства «Харківські теплові мережі». Про це теж йдеться на сайтах самого підприємства і міської ради. Споживачі мають можливість звернутися зі своїми питаннями за телефоном інформаційно-довідкового відділу 341-41-40, написати на електронну адресу e-mail hts@hts.kh.ua або надіслати звичайний лист за адресою 61037, місто Харків, вулиця Мефодіївська, 11. У районних філіях КП ХТМ також працюють телефони інформаційних вікон, з якими зручно ознайомитись на сайті. Харківгаз та Харківміськгаз теж працюють в режимі карантину. Наразі діє екстрений експрес-доступ до сервісів на сайті 104.ua. Як повідомили у Харківміськгаз, щоб створити особистий кабінет, необхідно зателефонувати до контакт-центру газових компаній і назвати свій особовий рахунок. Особистий кабінет буде створений автоматично. Повідомлення з паролем для входу надійде на мобільний телефон, після чого потрібно буде перейти за посиланням, яке буде вказане у повідомленні. На сайті 104.ua ввести логін і пароль. Логіном буде номер мобільного телефону споживача. За допомогою онлайн-сервісів можна передати показання лічильника, безпечно та просто сплатити за послуги, нагадують представники установ і організацій, зачинених на карантин. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські звісті.
Зміни на ринку блакитного палива. На березень ціну газу для населення знизили на 14%. Сума становитиме 3 гривні 40 копійок за кубометр. Таку вартість сформували завдяки тому, що на внутрішньому ринку з'явився новий ліквідний ціновий індикатор. Про це повідомили у НАК «Нафтогазі». В умовах карантину і розгортання економічної кризи уряд прагне мінімізувати витрати людей на комунальні послуги, які зростуть у зв'язку із збільшенням часу їх перебування вдома. Один із шляхів мінімізації – здешевлення газу для українців. Оптова ціна на природній газ, яку уряд і «Нафтогаз» забезпечили для потреб населення та виробників тепла у березні 2020 року, на 14% менше, ніж минулого місяця. Це дозволяє регіональним збутовим компаніям забезпечити зниження тарифів на 9-13% у порівнянні з лютим. В Україні створили мозковий центр для реагування на економічні виклики, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Представники аналітичних центрів українського бізнесу та Офісу президента, які ввідують до формування, спільно розроблятимуть рішення, направлені на подолання кризи. У дописі очільника уряду говориться, пандемія коронавірусу і економічна криза – одні з найсерйозніших викликів за всю історію існування України. Вони вже змінили життя і побут, віддалена робота, соціальне дистанціювання, зміна умов для бізнесу – нова реальність, у якій ми вже живемо. Будемо чесними, ми не знаємо, скільки це триватиме. Ми вже знаємо, що треба зробити, аби подолати вірус. Водночас країна має мобілізувати ресурси для реагування на економічні виклики. Для цього уряду потрібна нова стратегія і спільні дії. Я хочу особисто подякувати всім, хто вже долучився. Ми маємо об'єднатися і разом працювати на спільну мету – подолати кризу та відновити економіку. Всім, хто в'їжджатиме на територію України, робитимуть тести на коронавірус. Відповідні новації хочуть запровадити в Міністерстві закордонних справ. Деталі у Юлії Білої. Українцям, які повертатимуться із-за кордону, дозволять в'їзд на територію держави лише після проходження тесту на коронавірус. Про це повідомив міністр закордонних справ. Ми не можемо допустити лавиноподібного потрапляння на нашу територію додаткових джерел вірусу. Під час перетину кордону людина має пройти тестування. Так це створить незручність, тому що це забирає час, але це єдиний шлях проконтролювати, чи перетинає вона цю межу здоровою. До цього застосовується термічний контроль, тобто температурний, але практика демонструє, що він не є достатньо ефективним, і нам потрібні ефективніші заходи. Очільник міністерства зазначив, що належний контроль цих громадян після прибуття в Україну має забезпечити спільно Міністерство інфраструктури та Міністерство охорони здоров'я. Кулеба також додав, що така перевірка можлива буде лише у тому разі, якщо буде достатня кількість тестів. Ми працюємо над тим, щоб налагодити в Україні безперебійне постачання цих тестів. Станом на зараз повернення вимагають ще більше 20 тисяч людей. Проте фактичне число тих, хто збирається повернутися, є меншим. У Міністерстві закордонних справ закликають українців, які мають можливість перебувати за кордоном, краще залишатися за межами України. Тим, хто такої можливості не має, необхідно повертатися якомога швидше, додають урядовці. Тому що далі ситуація буде лише погіршуватись і логістика буде ще складнішою і дорожчою. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківські Ізвєстія. У Кабміні взагалі посилили обмежувальні заходи, спрямовані на запобігання поширенню в Україні вірусу COVID-19. Постанова, ініційована Міністерством охорони здоров'я, передбачає, що медзаклади матимуть право здійснювати наступне. Обов'язкову госпіталізацію таких осіб. Призначати карантин особам, яким встановлено діагноз COVID-19 та які ухиляються від лікування в добровільному порядку. Крім того, МОЗ має розробити та затвердити порядки обов'язкової госпіталізації осіб, яким встановлено діагноз або підозру COVID-19 та які ухиляються від лікування, обстеження та перебування на карантині самоізоляції в добровільному порядку, а також обов'язкової самоізоляції осіб, яким встановлено діагноз або підозру COVID-19 та їх контактних осіб. Разом з тим, поліція та Нацгвардія забезпечуватимуть охорону громадської безпеки і порядку на прилеглій території об'єктів, на яких проводяться заходи з обов'язкового обстеження, госпіталізації або карантину. Через карантинні заходи щодо протидії розповсюдження коронавірусної інфекції у МОЗі ухвалили рішення тимчасово призупинити планову госпіталізацію пацієнтів. Що це означає у нашому наступному матеріалі?
В Україні тимчасово припиняються планові госпіталізації пацієнтів. Згідно з відповідним указом МОЗ, такі заходи діятимуть на період карантину через коронавірус. Ті пацієнти, яким потрібна планова діагностика або лікування, повинні перейти на спілкування з лікарем у телефонному або онлайн-режимі. А також чітко слідувати правилам встановленого в країні карантину, у тому числі не забувати про особисту гігієну та засоби індивідуального захисту. Заклади охорони здоров'я повинні забезпечити тимчасове припинення планової госпіталізації пацієнтів, вжити заходів щодо збільшення частки медичної допомоги, що надається з використанням технологій і заходів, що застосовуються під час надання медичної допомоги з використанням засобів дистанційного зв'язку для обміну інформацією в електронній формі, надання медичної допомоги із застосуванням телемедицини, забезпечити прийом пацієнтів з ознаками гострого респіраторного захворювання в окремих приміщеннях з дотриманням вимог інфекційного контролю, забезпечити надання екстреної медичної допомоги в повному обсязі. Втім, у відповідному наказі міністерства є і виключення з правил, тобто екстрена допомога надаватиметься у невідкладних випадках обов'язково. У закладах охорони здоров'я не підлягають припиненню термінові і невідкладні планові госпіталізації і планові операції, які пов'язані з надання медичної допомоги із-за ускладненого перебігу вагітності та пологів, надання медичної допомоги вагітним, породіллям, новонародженим, надання медичної допомоги в спеціалізованих відділеннях закладів охорони здоров'я хворим на онкологічні захворювання, надання паліативної медичної допомоги в стаціонарних умовах, іншими невідкладними і терміновими заходами по госпіталізації і плановими операціями, коли їх перенесення, відсрочення несе серйозний ризик життя. Марія Соловйова, Євген Кличко, Харківські Ізвістія. Сидіти вдома та без зайвої необхідності не виходити на вулицю. У деяких українців такі правила дестабілізують психіку, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я, та підготували кілька порад, як зберегти спокій під час карантину. Також розповіли, що робити, якщо хтось із родини захворів на коронавірус. З деталями Яна Щетиніна. Що робити, якщо у когось із членів родини з'явилися симптоми коронавірусу? Національна служба здоров'я України підготувала кілька порад, як убезпечити сім'ю від розповсюдження інфекції вдома. Найголовніша настанова – запобігти поширенню мікробів. Знайти можливість ізолювати людину в окремій кімнаті, особливо подалі від тих, хто в групі ризику. Уникайте обміну особистими предметами – посудом, рушниками, постільною білизною. Не використовуйте спільні гаджети. Їх потрібно ретельно дезінфікувати. Якнайчастіше мийте руки з милом не менше 20 секунд, особливо після взаємодії з хворою людиною. Альтернатива воді з милом – дезінфікуючі засоби для рук, які містять принаймні 60% спирту. До речі, горілка не входить до цього переліку. Щодня дезінфікуйте всі поверхні, яких торкаються найчастіше – стільці, столи, дверні ручки, вимикачі світла, пульти, крани. Одягайте захисні рукавички під час протирання поверхонь. А ще хворому радять носити маски, особливо, коли він контактує з іншими. Також уся родина має слідкувати за тим, аби взагалі не торкатися очей, носа та рота. Та все ж не слід піддаватися паніці, зауважили у МОЗ. Це стосується як хворих людей, так і здорових. Тому у відомстві підготували кілька порад, як вберегти спокій під час карантину. Проблема. У вас депресія через недостатню активність на карантині. Вихід. Спорт у домашніх умовах, нове хобі, самовдосконалення. Проблема. Ви постійно гуглите будь-які симптоми COVID-19 та приміряєте їх на себе. Вихід. Не займайтесь самолікуванням. Цікавтесь інформацією у фахівців. Дотримуйтесь правил особистої гігієни. Самоізолюйтеся. Вивчіть статистику і оцініть усі реальні ризики і варіанти розвитку подій. До того ж, у МОЗ попрохали українців панічно не скуповувати продовольчі товари та засоби гігієни. Краще відволіктися, переглянути улюблений фільм, почитати книжку або ж зіграти в якусь настільну гру. Яна Щетиніна та Олег Синицький, Харківські Ізвістія. За порушення режиму карантину у Харкові правоохоронці склали більше 150 адміністративних протоколів. Про це повідомили прес-службі Національної поліції. Під час перевірок поліцейські виявили, що низка закладів продовжують працювати, незважаючи на заборону, встановлену рішенням Кабінету міністрів. Серед них кав'ярні, ательє, салони краси, автомийки, станції технічного обслуговування автомобілів та банний комплекс. Порушниками доведеться сплачувати штрафи до 34 тисяч гривень, а посадовим особам – до 170 тисяч.
Маски та антисептики вже почали продавати і в інтернеті шахраї. Українці сплачують гроші, але необхідні в умовах карантину засоби не отримують. Подробиці у наших кореспондентів. Епідемією коронавірусу вже встигли скористатися шахраї. В інтернеті почала з'являтися неправдива інформація про захворювання, а також фейкові оголошення про продаж медичних засобів. Про типові випадки шахрайства під час епідемії повідомляють у кіберполіції. Зараз найпоширенішими способами обманути людей є розсилка смс та телефонні дзвінки про державні компенсації, виплати коштів на лікування, придбання тестів для визначення коронавірусу, розповсюдження фейків з метою поширення паніки та дестабілізації ситуації в умовах карантину. Через форму зворотнього зв'язку до кіберполіції надходять звернення щодо спекуляцій на товарах першої необхідності під час карантину, а саме масок та антисептиків. Громадяни перераховують передплату, однак товар не отримують. Кіберполіція фіксує збільшення заяв громадян, які надходять через форму зворотнього зв'язку, щодо шахрайських дій під час спроби купівлі товарів індивідуального захисту. Громадяни знаходять оголошення з приводу продажу масок та антисептичних засобів на сайтах оголошень та в соціальних мережах. Зазвичай продавці цих товарів вимагають передплату. Після отримання грошей вони видаляють свої оголошення та зникають. Таким чином українці лишаються без грошей і товару. Правоохоронці закликають купувати товар на перевірених ресурсах без передплати. При виявленні випадків шахрайства громадяни можуть телефонувати на гарячу лінію кіберполіції за телефоном 0800 505 170. Юлія Біла, Віктор Ноздрачов та Євген Клочко, Харківські Ізвістія. Ось такими на події була середа. На цьому в мене вся інформація. Будьте здоровими, а я прощаюсь з вами до завтра.